Кримінальна хроніка. У Дніпропетровську наркоман зі стажем, аби придбати чергову дозу зілля й розрахуватися з боргами, вчинив розбійний напад на автозаправку. Здобиччю зловмисника стали майже 30 тисяч гривень. Утім, витратити награбоване зухвальцю не судилося. За кілька годин по злочинові його затримали. Подробиці просто зараз. Розбійний напад стався у неділю о пів на четверту ранку. Епіцентр подій – автозаправка на вулиці Набережній Заводській. Незвісний громадянин в масці з предметом, схожим на пістолет, угрожає заправщику, заволодів денежними средствами в розмірі 29 тисяч гривень. Але витратити награбоване зловмисник не встиг. За кілька годин по злочинові нападника знайшли та затримали. Подозреваемым оказался мужчина 29 лет, ранее не попадал в поле зрения правоохранительных органов, однако по информации, которую указали его приятели, он употребляет наркотические вещества. Не получалось найти работу, нужны были деньги. Хотел отдать долг. Великі борги виникли через наркотики, каже затриманий і додає. За роботою працівників заправки слідкував тиждень. Зайшов, угрожаю пістолетом з зажигалкою. Сказав, щоб вийшли із застойки. Зайшов за стойку. Відкрив касу, біжав потім. Нині підозрюваного тримають під вартою. Чи причетний наркоман зі стажем до інших злочинів, стане відомо по завершенню слідства. Відкрите уголовне производство по признакам частини 3 статті 187 Уголовного кодексу України – розбій. За скоєння зухвалого нападу молодикові загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.